Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 30 березня, і я хочу поділитися з вами інформацією про обрізку і формування дерева груші. Цей рік, 2023, я не поспішав із обрізкою, тому що я робив літом зелені операції. Є в мене зроблений полив капельний. Я минулий рік не користувався. Дорога дуже була солярка. Я воду не возив. І після літніх операцій в мене приріст отакий 25 до 30 сантиметрів, слабий. Це після зелених літніх операцій, вкорочень. Хочу розповісти, чому я не поспішав із обрізкою, щоб було гарно видно, де заклалась квіткова брунька. І розказати, як я буду формувати далі. На каналі в мене є багато відео, можете подивитися, як я добивався такої форми. Гілка в нас, от ми бачимо, вся із навантаженням. Була зроблена літом вкорочення, зелена операція, і одна заклалася три квіткових бруньки, а далі ростові. В такому випадку я нічого робити не буду, так ця гілочка і буде. Подивлюся надалі, як вона відцвіте, пронормую цвіт, щоб було не важко цій гілці, бо вона дуже затонка. А тут буде продовження. В цьому випадку так само дивіться. От є ростова маленька, а за нею квіткова. Я тільки відріжу цю квіткову бруньку і хай росте собі далі. І так на всіх грушах. Ще раз наголошую, що всі груші мають різну форму, крони і ростуть з різною силою і формують зовсім другий сорт груші. Також закладений вся гілка. І тут буде слабеньке продовження. Я так зрозумів, що із грушею, так само як і з персиком, і нектарином, нема що поспішати. Навіть і краще почекати, щоб вони відцвіли, і вже тоді обрізати, бачити, яке буде навантаження, які будуть плоди. В такому випадку, от гілка, мені вже довшої гілки не потрібно, як ця. То я дозволю, щоб закінчення цієї гілки було квітковою брунькою. Тут буде квітка, зацвіте, дасть Бог, буде грушка. Мені далі в міжряддя не потрібно. Це вистачить. Зараз я вам покажу азіатську грушу. От азіатська груша. Це другий рік від посадки. Якщо не обманули, то це сорт кокосуї. Вже хоче цвісти. У нас тут має бути закінчення ростове, але в нас в моєму випадку немає. І на жаль, мені прийдеться врізати аж тут, в цьому місці, є ростова брунька. А це все прийдеться позбутись. Але ще зачекаю, подивлюсь, може десь відіб'є ростову. Далі. Другий сорт, це вже груші, от на айві привита. Дивіться, яка ситуація. Також коротенькі гілки, я не робив зеленої операції
Літом бо дуже був слабий приріст. Такий, думаю, сформую весною. Весною дивлюсь, що ну, місяць назад, дивлюсь, що наче одна тільки квіткова брунька. Зачекав, щоб запевнитись. Дійсно, подивіться, все квіткові бруньки Ростова аж тут. Мені прийдеться все це зрізати, бо молоде дерево треба дати йому рости, а не плодоношити, плодоносити. Так само і тут. От. Все квіткові, аж от в цьому місці от Ростова. Так само і прийдеться вирізати. Таке деревце. І так само подивіться на вершок, от був весною зрізаний. Зріз зроблений. Все заклалось тільки плодовою брунькою ростової. Нема ні одної. Аж тут знизу. І, ага, от є. Зачекаю трошки, подивлюся. Бо якщо залишити ці всі квіткові зацвітуть, заплодоносять, і це дерево не зможе розвиватись, так воно і буде. Тим більше воно привите на айві. Такий самий сорт, теж привитий на айві. Тут все нормально. От квіткові, ростові, гарно видно. Був зроблений так само зріз. Прирізав весною. Буде розвиватись правильно. Така ситуація і тут, будь ласка. Немає виходу, тільки треба в цьому місці зрізати і переводити на ростову бруньку. Усі. Усі. Так само і з вершком. Я зачекаю трішки. Якщо така ситуація, от квіткова, будь ласка, а в кінці Ростова. Це дуже чудово. Дуже. Буде продовження. А в остальних випадках буду дивитися. Гарно закладені, все, будь ласка. Така сама гілка, от, дуже чудово. Вона стане якраз в міжряддя, не буде заважати. В такому випадку нічого не роблю. Так само і ця. Закінчення квіткове, хай і буде з плодами. А цю треба, щоб була довша. Тут є ростове закінчення. Формування груші відрізняється від яблуні. Хоч багато хто говорить, що так само, ні, набагато відрізняється. Холодно сьогодні, було 6 градусів морозу на 30 березня. Повернулися заморозки, вчора було мінус 3, надалі прогнозують, що вже буде тепліше. Хоча перед цим вже було 20 градусів тепла. Повернусь розказати вам про чому я говорю, що формування різне, яблуні і груші. Яблуня закладає плоди тільки на таких гілках, які горизонтальні. На вертикальних таких яблуня ніколи не закладе. А груша буде закладати і на горизонтальних, і на вертикальні. От, наприклад, якщо в цьому місці, якби я ці гілки всі, видно, як я гарно їх тут попригинав, сформував кожну гілочку. Якби я цього не зробив, гілка росла б горизонтально і на один рік, і на наступний рік було б продовження. І та гілка така б мала довжиною до 1,5 метра. І вона б вся заклалася плодами. При плодоношенні в цьому місці, коли вона нагинається, груша, дуже гнуться гілки із плодами. Вона б нагнулася і в цьому місці б зламалась. Відломало гілку від стовбура і дерево. Дуже важко б це пережило. Таке, бо тут би була рана, така, ну, серйозна рана, і це вже травмоване було б дерево. Я формую, можете бачити, як
всі гілки горизонтальні. Зараз навіть покажу вам. Присяду перший ярус, будь ласка. Всі горизонтальні. От буде навантаження, я буду нормувати, вона буде нагинатись, але ні в якому разі не відломе гілку від стовбура там, в тому місці. Так я стараюсь формувати всі дерева. Отак. Тому, якщо не будете робити так, то гілки, які ростуть вертикально на груші, обов'язково відломляться, відчахнуться і травмують дерево. Зараз покажу про зелені операції. Минулий рік повторні заморозки були. Зараз в цьому році, дивіться, нормально якраз мороз перед цвітінням. Дасть Бог, будемо з урожаєм. Минулий рік зацвіло все і були морози. Бджоли не літали. І тут, де позакладалися в цих місцях, була плодова брунька, цвіту не було, і стрімко почали рости продовження. Я прикоротив літом так звані зелені операції, от поврізав всі ці гілки. На цьому місці, от видно, був зріз. На даний час воно все з плодовими утвореннях. На яблуні там трошки по-другому. Я пізніше знімлю відео і покажу вам, як на яблуні. Після зелених операцій. От, будь ласка, вкорочення. Раз. Гілка почала дуже стрімко рости. Я зробив ще раз вкорочення. Все закладено квітковою брунькою. От гілка. Гарно видно. Було вкорочення, дві квіткових бруньки. Було вкорочення, дві квіткових бруньки. І так по всьому. Так що зелені операції потрібно обов'язково робити, щоб стримати ріст. Якби я цього не зробив, от, будь ласка, подивіться на цю гілку. Тут би в мене був, я не знаю, що, одні тільки ростові гілки. І знов їх вкорочувати. А таке дерево треба, щоб вже плодоносило. Зачекаю трішки, подивлюсь, як буде розвиватися. І далі знімлю відео. Зачекав я 7 днів, тиждень. І все ж таки повидаляв усі гілки із ростовим закінченням. От гарно видно. Це я на сордогруші азіатської. От був вершок. І все було квіткове утворення. Не ростове, а квіткове. Ростове було аж з самого низу. Видали всі гілки. Гілки закінчення, які закінчуються плодовим утворенням. Попереводив. От, може буде погано видно, є ростова брунька. Зрізав всю гілку до 40 см, може довша. Тому що вона вся із квітковими закінченнями, а ростових нема. А таке деревце треба дати, щоб воно росло, а не плодоносило. Так само, оці, що я показував на айві, от з одного деревця, так само, можете бачити, зрізав вершок і всі плодові утворення. От. Ну, що робити? Потрібно дати, щоб дерево росло. Вистачить тут для такого деревця і цих. Просто шкода те, що зрізав вершок, от будь ласка. Є тут утворення от ростові. Думаю, з них і піде. Якщо деревце невеличке і буде мати велике навантаження плодів,
Плоди будуть виснажувати саме дерево і кореневу систему, тому що в такого маленького деревця коренева система ще мала, невелика і слабка. І якщо буде навантажувати декілька років плодами, а ростового приросту не буде, то можемо навіть і втратити деревце. Потрібно давати тільки, щоб молоде деревце розвивалося, мало ростовий приріст, гілки. А вже коли досягне 5-річного віку, то таке деревце можна навантажувати. І все рівно ж тоді влітку нормуємо. Я, наприклад, все рівно залишаю, навіть отакі з краю. А тоді майже все це видаляю, щоб тільки була листова маса, щоб дерево могло рости і розвиватись. Не шкодуйте вирізати гілки. Саме головне – сформувати дерево, крону дерева. От як розвивається все нормально, то і плоди будуть гарні, і стовбур дерева буде потужний, будь ласка. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.